непокора Центральної виборчої комісії і порушення норм ведення передвиборчої агітації. У Барселоні розпочався судовий процес над лідером уряду Каталонії. Кіматору звинувачують у використанні символіки, яку офіційний Мадрид вважає пропагандистською і сепаратистською. Тетяна Логунова розкаже більше. На засідання суду лідер уряду Каталонії Кім Тора прийшов із родиною. Біля будівлі на нього вже чекала чимала група підтримки. На акцію протесту проти звинувачень на адресу політика жителі Барселони вийшли з жовтими стрічками і прапорами «Есталада» – символами боротьби каталонців за незалежність. Саме за використання цієї символіки Кіма Тору й судять. Кіма Тору звинувачують у невиконанні вимог Центральної виборчої комісії. Навесні, коли іспанці обирали парламент та Європарламент, ЦВК наказала зняти з усіх урядових будівель регіону жовті стрічки і банери на підтримку ув'язнених каталонських політиків. Кім Тора ослухався. За непокору Центральній виборчій комісії і порушення норм ведення передвиборчої агітації політика тепер хочуть покарати. Прокуратура вимагає заборонити йому займати державні посади протягом 20 місяців і виписати штраф на суму 30 тисяч євро. Сам Кім Тора звинувачення вважає безпідставними. Так, я ослухався, бо вважаю неможливим виконувати незаконні накази. Усі в цьому залі знають, що розпорядження видав орган, який не мав повноважень це робити. Як глава уряду Каталонії, я виконував свій обов'язок, захищав права і свободи співгромадян. Так само вважають і жителі Барселони. Це ганебний судовий процес. Він показує, що в країні немає свободи висловлювання поглядів і думок. Якщо Тору таки визнають винним і змусять на час піти з великої політики, є ризик, що Каталонію знову охоплять масові протести. Так само, як це було після вироку Верховного суду Іспанії. У жовтні він засудив до тривалих тюремних ув'язнень каталонських політиків, які брали участь в організації та проведенні референдуму про незалежність автономії. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».